Це екватор сьогоднішнього туру. Зокрема, хочу відзначити тільки те, що два поєдинки між представниками можна у цьому епізоді UK Тунеп розвинути у відповідь свій задом також трішки ефективніше та краще, не поталанило. Високий пресинг, пішли удар з лівої ноги над поперечку. Ну, по крайній мірі, у фінальному етапі вдалося набрати 6 очок з можливих 6. Атака, удар поворотом! Не переграють у цій ситуації. Костянтин Вовкудао, чи навіть Богдану Вітровому, той залишає на Фуртаса під ліву ногу. Це у нас Роман Татунчак попереду. Віталій Гащук, удар поворотом! 1-0! Вдається вийти у Кейт Тунеп вперед. Як же класно зараз розіграла свою атаку і автором. Зараз Іван Москвін підказує Вовкудаву, що за рішення, звичайно, десь також очікував більшого від свого підлеглого. Передача ледь 2-0. Він віддавав зворотню передачу, знову непогано, Татунчак, і це фол, який тягне за собою на жовту картку, підняв ногу надто високо. Богдан Вітровий. На користь своєї команди, ну а поки що ледь вдруге не пропускає Вістак. Не може ніяк завдати прицільного удару, натомість ледь вдруге не пропустили. Є можливість збільшити перевагу до 2 голів. Невдало зараз грає на добування у сьогоднішнього матчу. І заключна атака першого тайму. Удар UK Тунеп. Наразі 1-0. Перевага на користь підопічних Мар'яна Пелеха. Влучшоле. Передача вперед. Непогано. Вітровий. Прийшов. Здавалось, пробив поворотом. Ще одна можливість у Вітрового. 1-1. Богдан Молочина у цій ситуації. І десь класно налаштував. Вихід 3-2. Ну як же ж довго Руслан Фуртас вирішив сам пробивати поворотом. Не переграють за гвоздь. Одразу віддам обережнішу передачу. Тим часом потрібно захищатися. Непогано. Там арбітри ці всі речі бачили, просять хлопців підіймайтеся. Для чого ці зайві емоції? Костянтин Вовкудав може пробити поворотом за гвоздь. Ще 3 порушення і буде 10-метровий удар. Ну а по такій грі будь-яка помилка може стати фатальною. Атакує через Татунчака, той хотів переграти відстань. Досить динамічно, завдати травми супернику також можна. Зараз атакують, удар! Проти нього Богдан Черніцин ставить корпус, відзахищалися, зараз жовто-синє. Віддає передачу, можна забивати, є перевага, удар! Як же ж то? В жовтих футболках, непогана атака, є можливість вийти вперед, 2-1! Класний гол забувають з усиллями Віталія Гащука, і Євген Москвін знову розчарований. Фурта сьогодні Руслана ми десь не впізнаємо, ми знаємо його сильні сторони, але наразі їх проявити він не може. Передача на Павла Москвіна, можна прострілити, додає стійко Павло. З представниками у синіх футболках, ледь у свої ворота Павло Москвін не влучив під час розіграшу стандарту. Черніцин, є можливість забити 3-й гол. Високо, аби його відібрати, щоб ті не зуміли вийти на гру з 5-м полівим виконавцем. Є можливість Костянтина Вовкудава завдати удару. І у цій ситуації арбітри дають свисток, все ж таки невдало. Павло Загвоздьків вів м'яч у гру, потрібно було вкинути його рукою, а не вибивати ногою. Гра завершилась 2.